Я все ж таки Що це за ліани? Вони завжди тут були. На даному етапі гри я уже чесно не розумію, що відбувається, які у мене плани. Для наступного відео точно в плані буде ліжко. Я уже готова до всього. І мені здається, я до сих пір ще не побачила усі горор-моди, які є у цій грі. Але я дуже вам вдячна усім за коментарі і підказки. І я думаю, наступне, що нам треба зробити, а це треба прям от зробити, от просто обов'язково, це знайти вівцю і зробити ліжко. Також ви казали, що блоки шерсті можна зробити з павутиння. Як, я не знаю, але це логіка Майнкрафту. Не думаю, що це більш реалістично, ніж знайти вівцю. Спробуємо і те, що вийде. Я дуже сподіваюся, що взагалі у цій частині вийде зробити ліжко. Але я думаю, ми будемо більш відкриті до світу Майнкрафту. Може, спробуємо спуститися в печеру, яку я розрила у себе в домі, чи, не знаю, пробіжимося, пошукаємо вівцю. Але що б мене не чекало, я дуже вдячна, що ви зі мною у цій подорожі. Тож, будь ласка, якщо вам подобається ця серія горор Майнкрафту, залиште вподобайку цьому відео, це мене прям дуже підтримує, я дуже вам вдячна за таку неймовірну активність. Пишіть в коментарях ваші підказки, ваші рекомендації, взагалі, що ви думаєте про відео, і, звісно ж, підписуйтеся на канал. У вас уже так багато, що у мене просто дах їде. І так, нагадую вам, що відбулося у попередній серії. Я з'являюся у своїй надбудові, такій уже трішки затишній. Я отак от зроблю. Можна і цю стіну, в принципі, з дерева зробити. Ось мій улюбленець. Hello. Це Віндіго. Він застряг. Я боюся, що він в один момент вийде. Але це мій улюбленець. Я його годую, по-моєму, каміннями. Він мені кричить по ночам. Цей во, ти теж це чуєш? Це мені Геробрін залишив. Ми так спілкуємося. Він тут мені також такі декорації зробив. Я не знаю. Поїхали шукати овечку. Я, мабуть, залишу свої інструменти. Так, ось, до речі, мій сад, який у мене, яким він чином росте, я взагалі не знаю. Але якось він росте. В принципі, зараз день, мені б меч, а з чого мені його зробити? З алюмінію. Окей, я заберу ці інструменти. Дерево я тут залишу. Зараз я швидесенько якимось чином зроблю собі меч, хай буде. Отак, наче палички. Тут це алюміній. Окей, хоча б з каміння. Добре. Нам треба знайти овечку. Туди ми не йдемо, там у мене, чуть не сказала, Геробрін. Можна той острів проплисти? Чомусь мені здається, там може бути овечка. От вівця, я от чогось так думаю. Тому що тут джунглі. О, вівця! Ні, ну мені не могло так повести. Ні, мені не могло так повести, я в це не вірю, народ. У моєму будинку зараз з'явиться неймовірно шикарне ліжко. King size просто, королівське ліжко, і м'ясо буде. Так, зараз я їх вбиваю і дуже швидко біжу додому, поки мене ніхто не вбив. Швидко, зараз просто неймовірно швидко треба плисти додому, просто щоб мене ніхто не вбив. Та ну, це не смішно! Як так швидко? Чому? Ця гра просто не хоче, щоб я в неї не грала. Хочеш ліжко? Буде тобі ліжко. Я побігла зараз так в лаву не впасти, бо з моєю вдачею я точно впаду в лаву. Оце так-так. Перша вилазка, і я вже... Вау, я просто неймовірно щаслива. Почекайте. А можна зберегтися? Мені тепер потрібна якась дуже комфортна, затишна спальня, правда? Я пам'ятаю, ви мені писали в коментарях, що треба не просто клікати і бити мечем, треба затискати, тримати його, поки ця шкала заповниться, і бити. Я це все пам'ятаю, вибачте, ну у мене звичка у мене. Коли я грала в Майнкрафт, дуже давно, ще у 1825 році. Тоді, на жаль, такої функції не було, тому от я і звикла. Але тепер... Wait a minute! У мене немає дерева, щоб побудувати ліжко. Окей, зараз почекайте. Так, це ресурс, біла вовна, це ресурс і сіра вовна. Дім! У мене буде сіре ліжко. Це просто на вагу золота. Сира баранина у нас є, до речі. Можемо зараз, в принципі, приготувати. У мене трішки насіння пшениці, навіщо воно мені? Все, хай воно у мене печеться. У нас сьогодні нова страва у меню.
Зараз я вийду швидесенько нароблю. Ви це чуєте? А? А, Геробріне, не лякай мене, окей? Будь ласка. А чого це він на воді стоїть? Так, мені плювати, мені треба швидко-швидко нарубити гарненько дерева, щоб зробити ліжко. Мене Геробрін не лякає, він, в принципі, добрий, нічого страшного. Думаю, він мені не нашкодить. Я у це, правда, вірю усім серцем. Але я думаю, в один день він мені вставить ніж у серце. Не кажіть, що вже темніше. Мені здається, чи вже темніше? Нормально, нормально. Треба більше дерева. Все, слей. Він дивиться за мною. Ну, хай дивиться. Геробріне. Та що ж тут буде таке? Що то відбувається? А, я ж можу по ліані ходити. Ну що, що? Ти бачив? О, і пропав. Окей, ліжко. Я можу багаття зробити. Я не впевнена з приводу багаття. А це що таке? Почекайте. Важіль? Почекайте, а чого у мене до сих пір не з'явилося ліжко? Ліжко, як робиться ліжко? Почекайте, поверніть мені мої палички і моє вугілля. Мене це напрягає, чому я не можу зробити ліжко? Я, походу, зрозуміла, що я роблю неправильно. Зараз. О, Господи, будь ласка. Це жарт, чому я не можу зробити ліжко? Чого недостатньо? Почекайте, чого недостатньо? Як ви там казали, отут шукати? Отут шукати ліжко? Ліжко. No way. Мертві, чарівні дошки, зловісні дошки, пекельні дошки, опалені дошки, дубові дошки. Може, не можна тропічні дошки? Та ну, не кажіть, що мені потрібна вовна одного кольору. Ви жартуєте? Добре, як сірий бар... Це не просто пранк. Це крінжова ситуація. Якщо вже на те пішло. Це якась жесть. Ви мені даєте так швидко добути вовну, а потім кажете, що я не можу зробити ліжко з різних кольорів? Це просто... Це жарт. Давайте я спробую ще раз вийти. Я не знаю, що відбувається. Це я... Де я знайшла їх? Почекайте. Так, я сподіваюся, Геробрін знову за мною слідкувати не буде. Стоп, мені треба поїсти. А якщо там немає більше їх? Їх там, походу, немає. Ой, що в мене по їжі тут? А де моє м'ясо? А де, до речі, курка? У мене, по-моєму, була курка. Ой. Єс, і давайте гарбузиком. Я не хочу витрачати усе м'ясо. Окей, трішки з собою їжі візьму. Головне, щоб зараз не потемнішало. Ну, воно вже, по-моєму, темніє. А, так, воно вже темнішає. Клас, клас, клас. Клас, просто чудово. Ну що ж, я думаю, поки ні... Кого ти цим налякаєш? Кого ти цим налякаєш? Окей, добренько, давайте зробимо так, я поки що спущуся в печеру, от цю, я хочу туди пройти, мені просто навіть цікаво. Що це буде, я не знаю. Візьму гарбузів, це, по-моєму, був звук з печери, вона мене кличе. Потім повернемося на пошуки вівці. Чорт, але я не заспавнюся вдома, просто тому, що у мене дві сірих і дві білих... Вовни! Ви ж це чуєте? Це там! Окей, а можна я якось, ну, по-іншому? Я не знаю, я не хочу. Давайте я просто спробую от прорити, як я рила. Отут. Я дуже не хочу в ту сторону йти. Хоч би мені тут хоч щось попалося. І чому тут так багато піску? Опа! А це якийсь, дивіться, це якийсь інший камінь. Бачите? Якесь інше каміння. Що б це означало? Бачите? Чим глибше, тим краще. А? Та випустіть мене! Я вже не впевнена, що я взагалі кудись хочу рити. Я тільки-но дізналася, що можна смолоскипи вішати на стіну. Ви собі уявляєте? Вау! Опа! А що це такий за матеріал? Опа! О, ні-ні-ні-ні-ні. Все-все-все. Ні-ні-ні. Так-так-так, що це ми до... Лазурит. Я можу синій барвник. Я зроблю один синій барвник, просто щоб перевірити, чи зможу я пофарбувати сіру вовну. Якщо я зможу пофарбувати синю і білу вовну... Ой, господи! Хто ти таке? Що ти таке? Чого там досвід? Хто кого вбив? Хто кого вбив, поки мене не було? А, так, все, зараз. Ось. Сіру. Чим зможу я сіру?
Я, походу, вирішила проблему. Тихо там. Є, я вирішила проблему. Є, господи. Будемо робити синє ліжко. Я, до речі, синій колір люблю. Тепер мені треба і мою білу вовну також пофарбувати. Лазурит, дякую. Клас, як вчасно з'явився лазурит. Лазурит – це слей. О, Боже. Яс, яс. У мене тепер... Знаєте, у мене наче ніколи не було дому, у мене наче ніколи не було ліжка. І ось той момент. Ось той момент. Я б, до речі, хотіла б таке... Мене це вже налякає. Рожеве чи жовте ліжко? О, коричневе ліжко! Яс! А якщо поставити його отут у мене? Дивіться, це хто? Віндіго! Це що таке? Якийсь вовк злючий. Якийсь злий вовк. Wait. А що це якийсь Подивіться на це. У мене тут якісь кістки і досвід. Хтось когось побив. Походу, тут монстри без мене билися. Тихо. Цікаво, де поставить Геробрін букву «Р»? Це, о, дивіться там. А то хто такий ходить? Знаєте, я спостерігаю за фауною Майнкрафту. О, господи! Доброго вечора, ми з України. Ну ти що ти? А, то він у мене питає просто, що я ліжко зробила. Дивись, зробила, куди мені його ставити? Я його точно не буду тут ставити. Хоча, бачите? Га? Нащо ти мені ще раз поставив цю табличку? А головне, нічого нового не сказав. Я думаю, я поставлю. Ну, треба його поставити. Окей, я поки що поставлю ліжко тут. Але я думаю, ми зробимо спальню. Це що за глюк? Я думаю, ми поставимо спальню. Яс. І мені здається, мені потрібні от сюди двері. Тому що якщо з цієї печери хтось вилізе, щоб він не зміг пройти. До речі, у мене, по-моєму, є двері, якщо я їх не провтикала. Так, у мене є двері, чудово. Ось от тут буде вхід в печеру. О, і не так, по-моєму. Оп. Це звуки звідси. Мені здається, я тут все закрию. Я тут все закрию, бо це жахливо. Я зможу отак пройти? Так, зможу. Я зможу отак пройти. Я думаю, я отак от тут закрию, просто тому що мені страшно. Ну що, спимо? Перший сон у горор Майнкрафті, і ми нарешті будемо з'являтися. Ви не можете зараз спати, поблизу є монстри, але точку відродження встановлено. Ура! Ми тепер будемо з'являтися тут! А так і повинно бути, що Гаст... Господи, а це що таке? По-моєму, Гаст не повинен з'являтися тут. По-моєму, він з'являється тільки у пеклі. Якісь гобліни. Он Гаст. По-моєму, я на нього дивитися не повинна. Хоча він мене, мабуть, через скло не бачить. Клас! Просто неймовірно. Я думаю... Я не знаю, мені страшно в печери лізти. Це вже готова ця чи ні? І я не можу, я тепер ніколи не зможу спати на цьому ліжку, тільки тому, що поблизу є монстри, а вони тут є поблизу завжди. А саме смішне, що я, в принципі, не зможу ніде зробити собі тут спальню, отут-от. Тому, мені здається, ми будемо... Тихо там. Ми будемо робити, мабуть, другий поверх. До речі, ви мені в коментарях розказали, як зробити сходинки... Для цього нам потрібно дерево, щоб сюди якось красиво спускатися. Мені здається, нам треба... Ви це зараз бачите. Там два Віндіго. Два. Ця гра з мене тупо знущається, і у мене тут Гаст чомусь літає. Я пам'ятаю, що Гаст, він жбурляється, типу, вогняними такими, я не знаю, фаербластами. А де він? Він повинен померти при денному світлі, правда? Навіщо мені два Віндіго? Це вони цей звук роблять чи хто? Мені здається, треба зробити надбудову туди вверх. Все. Я знаю, що я хочу зробити. Вибачте, але я витрачу трішечки часу нашої третьої серії. Я хочу дещо зробити, я вам обов'язково покажу, що це. У мене небагато вугілля, але... Мені потрібно багато скла,
А, ось Гаст, бачите? Я думала, він помирає. Я зараз собі з тропічних дошок. А, і так, тропічні сходи. Ану, зараз подивлюся, можна тут красивенько зробити? От так? Бре. Що це таке? Що це таке? Почекайте, а як їх так? О, от так. О, це прикол? Це такий прикол. Почекайте, ау. Тільки це погана була ідея, тому що я тепер не можу просто залізти сюди. Окей, тут обійдемося поки що так. А, так я тепер нікуди не можу залізти. Окей, зі сходинками була погана ідея. Мені здалося, чи тут тільки що був Херобрін. По-хорошому, мені треба отут от розритися. Окей, давайте, я спробую. А якщо на мене зараз нападуть? Я ж не знала, що Гаст, чи він так і буде літати. Да що це за звуки? Чорт, це точно безпечно. Він прямо наді мною літає. Якщо він мені зараз дім розрушить. Ну, добре. Так, я буду пробувати обережно дуже. Дивіться, ще одна табличка. Привіт. Чесно, мені не цікаво, хто. Там щось написано, я потім подивлюся. Ти нічого не бачиш? Ау, а що це таке? Що зі мною відбувається? Ау. Страх. Страх 2 і утома. Чого? Ну, так, я, в принципі, втомилася, але ж не до такої. Що відбувається? А що це? Я не розумію. Ні. Зараз ви зрозумієте, що... Да що це таке? Я просто вже не розумію, це чи глюки, чи... Ніхто... Це зараз просто дуже небезпечно те, що я роблю. Ану. Отак. Щоб ви розуміли, я зараз будую другий поверх. Ну, це де? Я вже нічого не розумію. Але, отак. Тепер я беру дерево. Це ти мені тут? А, сорі. Ну, він мені ну, заважає. Я не можу працювати в таких умовах. Він мені гавкає щось. Скрежетить. О, ну так хоч... Боже, так тепер хоч працювати можливо. А це що таке? Одного вбила. А, о, ось він де поставив R. Чого? Я думала, може на будинку поставить мені. Ну добре. Не проблема. Отак. Все, і тут у мене, в принципі, буде другий... Хоча ні, давайте ще вище. У мене ще одна сходинка є. От. Це, походу, був не він. Чорт. Мені здається, це просто звукові ефекти. І отут я тепер... Отак. Я забула, яку... О, отак. О. Ну ви подивіться. Тут у мене буде спальня з панорамним видом, як я і хотіла. Тільки я не знаю, чи вистачить у мене... Може, поки зараз день? Та тихо там. Давайте я де... Грибочки. Почекайте. Грибочки? Йоу. Грибочки. Дивіться. Грибна роща. Оце мені повезло. Буде що їсти. Найс. Все. Опа. Мені цікаво, що там Херобрін написав. Привіт, this is the... Друже, якщо не вмієш писати вже, то й не пиши. А, то я хотіла дерева набрати і нічого не набрала. Ну, я даю. Ліжко в мене вже є, спавнитися я буду вже вдома, якщо мене вб'ють. Я вже настільки себе краще почуваю. Ви навіть не уявляєте собі, наскільки я краще себе почуваю. Мені потрібно зараз побільше дерева набрати, тому що я хочу тупо влаштувати будівництво. Влаштувати просто... Хаус-фліпер. Не треба мені кричати на вухо, будь ласка. Ви чуєте цей звук? Чи це у мене вже... Run. Оп. А це вони таке роблять? Навіщо? Так, мені здається, мені треба... Стоп, це я так мало дерева набрала? Ось мені отут треба забудуватися, щоб мені було безпечно підійматися по драбині вночі, правильно? Я не знаю, наскільки безпечно будуватися з дерева, але це хоча б виглядає нормально. Дивіться на цих двох. А, це вони, походу, ці звуки видають. Ну і добре. У мене є грибочки, ми також можемо їх посадити. Коричневий гриб. Ми їх можемо посадити. Так, дубові дошки я поки що залишу. Мені потрібно багато тропічних дошок. Зараз тиць. Єс. Вау, я навіть думаю отак от на один блок прям от розширитися. От так прям.
Це так завжди буде тепер? Ні, мені здається, отут достатньо. Чи ще раз? Ну, давайте ще. Ну, вже, як знаєте, будувати, то будувати. Якщо будувати, то дім з комфортом. Оп-оп-оп. Вмикаємо професійний Майнкрафт. Нам треба встигнути. Я не встигаю нічого. О, Боже. О, Боже, тихо. О, Боже. Я не встигаю. Мене викинуло з гри? Ні, якщо тут є автозбереження. Якщо тут можна вішати смолоскипи на стіну, то я ж думаю, тут і автозбереження є, правда? Слей! Халелуя! Тож тут воно... Окей, я не буду зараз зберегти. Ні, давайте я збережу та вийду в головне меню і наново зайду. Просто, щоб я відчувала себе безпечно. Тому що мені, знаєте, у мене тільки що чуть не стало серце. У мене... Вау! У мене тільки що ледь душа не покинула моє тіло просто. Це небезпечно. Я наступний раз просто не захочу сюди повертатися. Чого воно так довго завантажується? Мені здається, зараз у моєму світі просто щось таке заспавнилося, що просто... Я не знаю. Я... Ви бачите, скільки їх там? Ви бачили, скільки їх там? Мені здається, там мені треба їх піти побити. Подивіться, скільки їх. Вони там залагали, їх треба вбити, тому що через них у мене, походу, тупо глючить гра. Окей, наскільки мені треба підняти стіни? Я не знаю, наскільки мені... Чорт. Дайте мені повернутися! Не чіпайте мене, дайте мені добудувати! Що відбувається? По-моєму, щось не так. У мене, походу, не вистачить дерева, але добре. Я все ж таки Що це за ліани? Вони завжди тут були. Окей! Тож, якщо я зараз відроджуся, вирожуся, то він мене буде чекати у моєму домі. Shit. Хто такий скопофобія? Якого дідька вони всі зібралися в моєму домі? Yo! Yo! What's going on, bitch? Let me... Це я кричала. Меч, меч. Двері, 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 двері. Де він? Де він? Де він? Вау! Це було інтенсивненько. Я, в принципі, повернула свої речі, своє де... Ой! А як так сталося, до речі? Окей, я зрозуміла, це ще... Пшениця! А, так це вона вже готова! Це мій перший врожай пшениці! Все, я згадала, ви мені в коментарях писали те, що для того, щоб гарбуз ріс, йому потрібно місце. Тому я залишаю тут два оці блоки. Це він не звідси прийшов? Я в шоці, він зверху прийшов. Його треба тепер вбити, щоб прогнати. Хто там бурчить оце? Як Піпін просто. Почекайте, кругляк. Що? Андезит? Дім. Цього назва. Так, лазурит, почекайте. У мене є пшениця. До речі, я скоро зможу робити тортик, але мені потрібно відро, щоб взяти молоко з корови. Насіння кавуна, коричневий гриб. Я і гриби посаджу, не переживайте. Кістки я тут залишу. Насіння пшениці. До речі, давайте я посаджу його, що це я тут все залишила. Тунс, тунс, тунс. Клас, перший врожай з мого саду. У мене є пшениця. А, з пшениці, по-моєму, можна робити хліб. Якщо я не помиляюся. Ось моє скло для будівництва мого дому, але, походу, я його тепер не збудую. Де він? Може дочекатися дня? Він тупо в моєму домі. Я думала, він водний. Ну, в плані, він у воді живе. Кріпер. Мені треба оцих от... Мені треба оцих віндіго вбити. Як? Окей, давайте так. Відкладемо будівництво моєї спальні. До речі, тут був у мене смолоскип. Це 100%. Куди він пропав?
я залишу будівництво дому трішечки на потім, бо це якийсь крейзі. Гриби я тут залишу зараз. Ми їх посадимо. Ти не один. Та знаю я, відщепись. Я вже помітила, що я не одна. А де мої смолоскипи? А, вугілля. Хух, є вугілля. Все окей зараз. Все окей. О, я можу на стіну вішати. І отут так, знаєте, щоб було побільше світла, більш-менш затишно. Ні-ні-ні, ми чекаємо день. Ми чекаємо день. По-іншому я працювати не буду. Ой, у мене пшениці стільки. Клас. Ну і спати, звісно, я не можу. Монстри тут десь шастають. Можемо, в принципі, давайте трішечки пориємо. Яс? Чого б ні? Тільки я буду рити в іншу сторону, копати. Точно не в ту. Вночі я займаюся майнінгом. Мені просто вугілля реально потрібне. Було б непогано, якби його добути. Ну що ж таке, ну ніде ж вугілля не буде чи що? Отак от. Мені здається, можна трішечки і сюди прорити. Ой! Чуть не вмерла. Окей! Жити в печері – це собі такий кайф, ну не дуже. Так, кайло. Пішли ще рити. А що нам ще робити вночі, правильно? Я ж сподіваюся, кавунчики тут виростуть. Хочу кавунці. Так у мене вже навіть смолоскипів немає. Ви що, подуріли взагалі? Ой-ой-ой, зараз мені здається, хтось ще припливе. Ага. Тож там... А що там за водний цей, я не розумію. Давайте трішки ще сюди прорию. Я вже з того каміння, яке я нарила, можу замок цілий побудувати. Та вугілля так і немає. Ось щось, я думаю, тут щось заспавниться мені. Немає вугілля, тупо і все. Його немає. Що за церковний дзвін? Почекайте. О, день! Чудово, продовжуємо будівництво? Подивіться на цих. Слухайте, а давайте я їх спробую... Ні, давайте я спочатку зараз побудуюся. Зараз. Я хочу просто вже добудувати і піду приб'ю. Піду приб'ю цих дурнів. Я просто хочу вже завершити свою спальню і перенести ліжко сюди просто. Це вони такі звуки? Дивіться, їх там 4 штуки! Це вже не чесно. Це реально вже не чесно. От би у мене якийсь меч, ну типу, я не знаю. Заліза хоча б був. Все, я думаю, поки що така кімнатка достатньо. Ліана, але у мене немає торчів взагалі. Я оцей один заберу, туди поставлю. Треба ще вугілля десь нарити. Ну нічого, нічого, нічого. Розширюватися треба. О, вже дерева нема. Ну просто чудово. Зараз поки з такого зроблю. Ну, що є? Що є? Що є у мене такі? Буде дизайн, стиль. А, ні-ні-ні, я вас обманюю, я вас обманюю. Я роблю... Я ж можу, якщо у мене немає, в принципі, світла, я можу зробити стелю зі скла. А взагалі я хотіла панорамні вікна тут поставити. Отут я такий люк зроблю, просто щоб у мене в день було світло зараз. Звісно, я один смолоскип поставлю, бо я ж... Теж ж якісь речі розумію в цьому житті. Зараз я своє скло заберу. Отут от прям у мене буде. Прям, я думаю, на всю стіну давайте ляпнемо. От прям, щоб вночі виходиш наверх, аж страшно. Мені здається, це в Індіго роблять оцей шум. Дивіться. Просто. Стайл. Ви такого не бачили. І мені здається, по-хорошому треба їх піти вбити. Мені здається, там спа... Ну, що я не робила? У мене скла не вистачає, камон. Ну, добре, окей. Поки... Ну, не зовсім панорамне, але, в принципі, щось маємо. Ліжко я поки що не буду переносити. Я вночі перевірю безпечність цього всього. Що я не дуже впевнена. І давайте я зараз спробую просто вбити, піти. Це Хвіндіго. Чи може піти спробувати пошукати вугілля? Ні, давайте, окей, я спробую одного вбити, якщо що, ну, то не вийде. Вони якісь сліпі? Пс-пс. Опа. Я вбила собаку, але це не те, що я хотів. А ну йди сюди. Пс-пс. А як ви казали затискати, типу, як? Як? Якою кнопкою затискати? От, ось, як? Бачите? Дуже цікавий досвід, я нічого не зрозуміла. А
а що це взагалі було? Вони хоча б вийшли, вилізли зі своєї цієї схованки. Окей, так, вбити Віндіго у мене не вийшло, тому я думаю, я... Пацани, а що? Окей, у них там якась своя вечірка, я до них лізти не буду. Хай вони собі там тусуються, якщо хочуть. Я піду, спробую пошукати зараз якусь уже створену печеру і пошукати вугілля. Стільки какао-бобів, я зможу з них зробити шоколад? Де б мені знайти печеру? Може, прям в джунглі піти полазити? Що взагалі в джунглях? Я живу біля джунглів, але якось взагалі ніколи тут не лазила. А, пам'ятаєте, ми тут спавнилися? Вау! О, а що це таке? Ой-ой, падай. Ау! Чого вона мене б'є? Чорт, навіщо я взяла з собою дерев'яне кайло? Я їм не можу... Вуголь. Я бачу вуголь. Обережно. Дивіться. Ущіт. Вуголь. Він хоч випаде? Слава Богу. І це все один... А ні, є вугілля. Є. Я не пам'ятаю тепер, як повернутися додому. Я не пам'ятаю, в яку мені сторону йти. То мені підкаже тепер, в яку сторону йти. Трішки вугілля – це набагато краще, ніж нічого. Мені просто треба тепер звідси вийти. Як сі... Що це за діра взагалі? О, Ліана, я ж тут в джунглях як своя. Коровка? Хто таке зробив з тобою? А, який жах. Так, о, все, нормально. Головне повернутися на пляж. Два вугілля – це не нуль. Не здається, чи тут також є, чи є якась печера, ні? Ні, тут немає. Так, два вугілля. Боже, що це в мене? Подивіться, як мій дім виглядає взагалі. Це ж за гриб якийсь. Дивіться, мій дім виглядає як... О, господи. Ні, ці Віндіго біля мого дому. Це як, це взагалі якийсь crazy, це нонсенс. А, так у мене є вугілля. Чого це я взагалі... Але мені потрібен якийсь метал. Зараз я візьму просто кам'яне кайло, і я ще раз спробую зараз вийти, тому що... А чо ні? Вони такі накачані. В який спортзал ходите? Це я поставила? По-моєму, вже темніє. Це киця? Киця! Побігла собі. Ну, у мене, на жаль, немає зараз м'яса з собою. Чорт, все темнішає. В принципі, у мене є вугілля, ми можемо ще прокопати, прорити. У мене там всередині, зараз я трішки зроблю. А в мене взагалі дерево є? У мене дерева немає, почекайте. У мене немає дерева, щоб смолоскипи зробити. I see you too, bitch. Що ти від мене? Ау! Це тільки я могла зробити дірку в стелі і не закрити її склом. Давайте я зачиню двері, бо вони, походу, пробралися в дій. Так, вони ходять по моєму... Он вони, дивіться! Вони ж скло не проб'ють. Два полуфабрикати. Дивіться, як вони мучаються. Як вони страждають, не можуть пролізти. Вони ж точно не зламають нічого. А вони взагалі бачать, що я на них follow me, каже. Йди за мною. Куди? Ви мене не обманете. Боже, вони так кричать! Іо! Клас, але у мене немає дерева, щоб зробити хоча б кайло. У мене немає дерева, щоб хоча б кайло зробити. Народ! Згиньте! Боже, а це хто такий? Якийсь кріпер? Хоч, а знаєте, в чому прикол? Я хоча б цих двох Віндіго відігнала від дому. Ви зрозуміли? О, мої речі! Клас! Супер! Я хоча б їх від дому відігнала. Вони тепер будуть тинятися собі там десь. Йди за мною. А що мені тобі ще зробити? Все, не заходьте в мій дім. Будь ласка, не заходьте в мій дім. Ой.
Я все ж таки, у мене все ще немає дерева, щоб зробити смолоскип. Я не думаю, що це дуже гарна ідея взагалі копати далі, але це ж я. Правильно? Що таке? А типу погано бачу? Ну що? Це був Геробрін! Як він прийшов до мене додому? Як? У мене все освічене просто. Кавунчик! Кавунчик! Та ну, мій перший кавун, який виріс в печері? Найс! Тепер, мабуть, мотикою треба... Дощик пішов. Так от проробити, і тепер тут будуть кавунчики рости. Клас, мій перший кавун. Це все, правда, дуже прикольно. Але мені дерева треба. Поки що він поставив тільки гер. Але дуже прикольна ідея тут, бачите? А як тут ліани проросли, почекайте. Ну, треба мені тут таке. Ну, клас, я вважаю. По дому прям все супер. Не думаю, що поки що безпечно прям ліжко сюди ставити. Бо я можу... Та сьо маленький шкелетик! Маленький, да удали... Who are you? А ти хто такий? Може їх піти побити? Щось вони дуже якісь сміливі стали. Але у мене, по-моєму, немає меча. У мене немає меча. У мене взагалі немає дерева. Маленький шкелетик. Хай! Нікого немає. О, десь тут, до речі, хтось уже стоїть. Щось, до речі, якось Геробрін мало з'являється. Мало став з'являтися. У мене немає смолоскипів, щоб прорити далі. І поспати я не можу, бачите? А це вже якийсь новенький звук. Звук якихось цепків. Може трішки прорити, де світло є? Сюди, наприклад. Я просто знаю... У цій збірці модів ніде небезпечно. Який жах. Так можна і серцевий напад зловити. А зомбі звідки взялися взагалі? Я вже забула, що в цій грі бувають зомбі. Ви собі уявляєте? Ви розумієте, наскільки я вже довго граю у цю збірку модів, що я навіть вже не реагую на ці крики. Хоча раніше я лякалася їх просто неймовірно. Мам, можна? Ви не можете зараз спати. А можна під ковдру сховатися? А це довго буде? Ух, попустило. Щось ці гриби з лісу були не дуже хороші, я вам так скажу. Тож все ж таки небезпечно. Дерево нам не допомагає. Через дерево монстри якось можуть мене дістати. Мені здається, нам все-таки потрібно буде удосконалити. Що це таке? Ау! Мені здається, нашу надбудову треба вдосконалити, тому що все погано. Хтось мені в коментарях писав, що якщо в день дощ, то це, по суті, те саме, що і ніч. Усі... Hello. Привіт! Нарешті ти до мене... О, ти ще скелета привів. До речі, скелета, в принципі, можна просто вбити. Це що за Left 4 Dead? Так, народ, я тебе лякаю? Ні! Наші відносини переходять на наступний рівень. Геробрін спитав мене, чи лякає він мене. Я зараз просто помру, почекайте, хай у мене хп хоч. Де вони? У мене Геробрін спитав, чи лякає він мене. Моя відповідь – ні. Ти мене не лякаєш абсолютно. Оце хто з'являється? Мені більше цікаво, хто оце з'являється такий. Привіт! Це мої друзі. Вони просяться до мене додому. Я думаю, неважлива перемога у цій грі. Важливо те, яких друзів ми зустріли, йдучи до неї, до перемоги. Що ж, я думаю, на цій ноті ми закінчимо, в принципі. Все одно дощ, я не зможу вийти на вулицю, а у мене, на жаль, немає смолоскипів, щоб копати вугілля знизу. Але клас! Я вважаю, що це чудова серія. Ми зробили ліжко, тепер ми спавнимося в домі. Ну, як в домі?
хованці. Ми зробили надбудову, ми зібрали перший врожай у нашому підземному саді. Я знайшла стільки чудових друзів і навіть відігнала декілька віндіго, які застряли у мене там від дому. Також ми переходимо на наступний рівень наших відносин з Геробріном. Знаєте, мені здається, скоро він отак от все табличками просто закидає. Мені просто цікаво, що він далі напише. Що він далі мені скаже? Це дуже цікаво. Як будуть далі розвиватися наші відносини? Я дуже вам вдячна за перегляд. Буду чекати ваші коментарі, ваші вподобайки. Я дуже вдячна, що ви зі мною проходите цей горор Майнкрафт. І я дуже рада, що вам подобається ця серія. Якщо ви хочете продовження, ви знаєте, що робити. Ну а що ж, ми з вами побачимося у наступному відео.